Я радий, що у нас сьогодні така кампанія, і сьогодні ми подорожуємо півднем нашої держави. Були, зустрічались із військовими, і також бачили, як живуть наші вимушено переміщені особи. Зараз маю задоволення поспілкуватися зі студентством Миколаївщини. По-перше, я хочу вам подякувати за те, що ви тут. За те, що ви в Україні. І я не хочу характеризувати причини, по яких люди з нашої держави поїхали і не повернулись. Ми розуміємо, що війна у всіх різні причини. Але я точно можу сказати про вас. Я вважаю, що в цілому держава стоїть і таким залізним щитом проти російської навали. Тільки завдяки українцям, які саме тут, в Україні. І перш за все завдяки, окрім наших бійців, завдяки людям, які щоденно працюють, і завдяки тим, для кого все це, і хто є нашим обличчям майбутнього України. Це студенти, молоді люди, дуже молоді, як ви. Прекрасно вас бачити і з вами поспілкуватися. Говоримо про все, але розуміємо, що ми розмовляємо з президентом, так? Тобто, будь ласка, є бажаючі. Доброго дня, пане президенту. В мене таке питання. Ось в нас в Миколаєві було дуже сильно зруйнованих два університети. Це НУК та Сухомлинський. І мені дуже цікаво, в який час саме ми будемо розраховувати на те, що ми будемо їх відбудовувати? Та саме наскільки скоро це пройде? Застанеться. Дякую за запитання. Доброго дня. Мені дуже приємно, що перше ваше запитання, коли буде відбудований ваш університет. Це говорить, що ви нікуди не збираєтесь. Тобто ви збираєтесь бути тут, в Україні, навчатись. І за це, за ваше відношення, хотів би подякувати вашим наставникам, вчителям і вашим батькам за те, що вони... за те, що ви такі. І вам, вже ж. Кожна людина відрізняється навіть від своїх батьків, є особистістю. Тому я вам дякую за вашу особистість, даєте таку енергію. Тому щодо відбудови університетів, то тут відношення, ви знаєте, що всі звертають увагу на ситуацію з тими чи іншими ударами ракет, дронів у нашій державі. Скажу вам відверто, відбудова почалась багатьох об'єктів. В тих об'єктах, де, скажімо так, повернення прильотів змінімізовано. Да? Миколаїв під загрозою залишається поки що. Ми працюємо над тим, щоб забезпечити протиповітряну оборону, забезпечити фундаментально. Ми йдемо цим шляхом. Ми сьогодні говорили з послами, з головою обласної державної адміністрації. Ми маємо домовленості з нашими партнерами потужно посилити ППО «Наш Південь». Воно приходить не одразу, на жаль, не так швидко, як ми розраховували, не так швидко, як повинно бути. Але, тим не менш, все це буде. Ми будемо звертати увагу на ті чи інші системи, їх багато, і буде багато. І на той час, коли вони будуть тут, не будемо офіційно ділитися з нашим ворогом про те, що ми тут це маємо вже, і тому в цей момент, коли ППО буде потужна на Миколаївщині, я думаю, що ми зможемо дуже швидко відновити важливі і університети, і освітню мережу, і не тільки. Є лікарні, є університети, є багато соціальних інститутів, соціальних будівель тощо. Що ми робимо, і що говорить і підкреслює вже той факт, що ми думаємо про це, і в це вірить бізнес. Зараз тут один із наших гостей, посол Данії, те, про що ми домовлялися з прем'єр-міністром Мете Фредеріксен, ми домовилися, що вони будуть допомагати нам відновляти Миколаївщину. І візьмуть лідерство над цим. І тут потужний захист, також і мілітарний захист, і відбудова, і фінанси, і бізнес. Сьогодні я був у вашому офісі. Дякую. Дуже прикольний офіс.
класний, такий сучасний. Ось, і я дуже радий. Я вже бачу бізнес, який приїжджає на Миколаївщину, а це говорить, що це і віра, і те, що ми дійсно будемо захищати Миколаївщину. Тому скоро. Так, ну, по-перше, я хочу подякувати нашому президенту, нашій військовій адміністрації за те, що навіть в такий тяжкий час ви проводите заходи для студентства. Це є спортивні заходи, культурно-масові. Повірте, це нас дійсно дуже мотивує. І моє питання таке. До звільнення Херсона Миколаїв обстрілювали кожного дня. Ну, зараз. Ще хвилинку. Ми почекаємо. Все нормально. Чи пане Федя агресорів це покарання? Я дякую вам за таке запитання. Абсолютно емоційне запитання. Відверте. І це нормально, і не треба себе стримувати. Ви жива людина. І ми всі живі люди. А оці, це зло, яке прийшло на нашу землю, воно зовсім не живе. І обов'язково покарання буде. Ви бачите, що крок за кроком ми йдемо до нашої цілі. Зараз це непросто. Зараз треба акумулювати всі свої емоції, так що ви їх так от не роздавайте просто так, свої емоції. Вони ще знадобляться для майбутнього нашої держави, для відновлення і миру. Все це буде. Ви самі бачите, що Миколаїв після звільнення Херсона обстрілюється набагато менше, з'явилось життя, життя повернулося. Кілька складних ще кроків, деякий час потрібен. Всі намагаються це зробити, відновити мир на нашій землі. Покарання обов'язково буде, я не можу вам сказати, коли, тому що, знаєте, я нещодавно спілкувався з журналістами і з Камбоджі, і там люди чекали десятиріччя покарання і кажуть, що, що так багато людей не дочекалось, просто пройшло життя. Тобто в наших силах оцю енергію не розфокусувати, централізувати всю свою енергію для того, щоб наблизити час покарання. Ну, так і зробимо. Ви ж молоді фахівці, будете сильними юристами, економістами тощо. Все це буде обов'язково. Велика честь бачити вас тут з нами. Нам дуже це приємно і ми вам дякуємо. Дякуємо від усього нашого колективу. Відповідаючи на перше питання, ви сказали, що Україна досягла серйозних домовленостей про підсилення нашої протиповітряної оборони. Скажіть, будь ласка, не якщо, а коли Україна отримає винищувачі F-16, наскільки вони підсилять захист нашого неба та ефективність нашої протиповітряної оборони? Дякую. Винищувачі — це захист нашого неба, але це комплексний захист. Бо те, про що я кажу про системи і НАСАМС, і Краталі, Арісті і Петрів. Ще я говорив про протиповітряну оборону. Безумовно, щоб знести Росію із контролю неба, потрібні і сучасні винищувачі. Домовленість генеральна є. Не якщо, а є, коли ми їх отримаємо. Немає дати, факт. Немає дати тільки, я вважаю, через сьогодні це наше питання. Коли наші хлопці пройдуть навчання. І це залежить від багатьох речей, і всі по-різному будуть витрачати час, тому що потрібно ще, окрім фаховості, потрібно ще досвід і потрібна ще мова, вільна мова, і це потрібно людині розмовляти англійською мовою, абсолютно свободно для того, щоб навчатися. Тобто багато різних питань, у когось курс це там, рік у когось 6-9 місяців може бути, а комусь це довгий етап. Довгий, наприклад, це молодим хлопцям, молодим спеціалістам після вишів, після того, як вони закінчили, але не мають такого бойового, довготривалого бойового досвіду. Для них це може бути іще довше. Тому
по-різному. Я думаю, що, ну, принаймні, зі свого боку, я зробив ці кроки. Зараз це питання залежить від саме тих навчальних моментів, навчальних процесів. І я думаю, що ми зможемо у 24-му році отримати перші винищувачі. Я думаю, так буде. Насправді дуже приємно бачити кожного з вас. Для нас це дуже-дуже важливо. Ну і тобто моє питання таке. Що студентство може зробити для нашої скорішої перемоги? Ну, ви один із найміцніших факторів мотивації, раз. Для всіх, те, що тут є життя, є заради кого боротись, битись, воювати, домовлятись, тощо. Кожен на своєму місці в державі. І ви мотивуючий фактор, що міста не порожні, що в містах є життя, а життя треба захищати. Раз. Друге, я з великою повагою відношусь до тієї волонтерської діяльності, якою ви займаєтесь, підтримуючи наших бійців. Третє, з великою повагою ми відносимось до тих, хто в перші дні війни, ви знаєте, що зі студентства України багато добровольців було. У нас є різні напрямки, щоб вижити у час війни. Від технологій до сільського господарства. Розвивати державу на своєму місці. Отримуючи знання або знаходячи ті чи інші рішення. Ви бачите, як впливає, наприклад, на війну і на стійкість України, наприклад, зерновий коридор. Хто би міг подумати у мирний час, що це буде таким серйозним інструментом впливу? Чому я кажу, що це інструмент впливу? Бо реально багато держав, які залежать від цього зерна, сонячник, ячмінь, від агропродукції України. Багато цих держав мають вплив на припинення війни з боку Росії. Яким чином? Не продають їм, наприклад, зброю. Знають, бо ми будемо знати, і ми не віддамо наше зерно. Знають, що ми жорстко до цього ставимось. Абсолютно. Таких речей дуже багато. І тому сьогодні, підтримуючи всі ці галузі своїми знаннями, своїми розробками, своєю цінністю, тим, що ви будете, і хтось працює вже, а хтось буде працювати, це також шлях до перемоги. Ну, окрім проєктів, які нам сьогодні дуже потрібні, там, зернові хаби в інших державах, на різних континентах, тощо, для України це буде серйозна допомога іншим державам, і нашому фермеру, і великий буде політичний вплив у майбутньому. Я вам скажу, що якщо б наші технології були в переробці дуже високими, то ми б розуміли, що ми можемо зберігати ті чи інші будь-які продукти тут, не як сировину, та переробну продукцію. Можемо зберігати. Такого впливу Росії на блокування нашого транспорту не було б. Тому треба в своєму напрямку дуже сильно розвиватися. Дуже раді вас бачити в стінах нашого Могилевського національного аграрного університету. У мене до вас таке питання. Що першим ви зробите після нашої перемоги? Не скажеш. Боже, добре, пане президент. Хочу спитати те, що пов'язано з національною безпекою України, це моя спеціальність. Хочу дізнатися, яке ваше ставлення до взагалі спеціальності національна безпека, потрібно її розвивати, чи якщо сказати? Безпека – пріоритет. Те, про що я сказав про зерно, це також напрямок безпеки. Але якщо ми говоримо для безпеки України, а зараз іде зима, і ви бачите, що у нас виклик енергетична безпека. А тієї зими ми всі зрозуміли, які ми сильні, а і яка система взагалі слабка в цілому, що ми не підготовлені до ракетної війни, ну і ніхто, в принципі, не міг нормально підготуватись. І навіть жодна країна світу. І сьогодні ми ділимося нашим підходом до енергетичної безпеки, ну я вам скажу, з усіма провідними державами.
ну, ті партнери, хто нам допомагає. Точно не з русським. Да, і тому вони до нас приїжджають і дивляться. Децентралізація енергетики, те, що ми зробили. Безпека наших стратегічних ресурсів, безпека наших стратегічних об'єктів. Національна безпека в цілому буде, ну, напевно, ну, це номер один. Номер один. Країна, яка в війні, яка проходить війну, яка хоче закінчити війну так, щоб не було повернення війни. А як воно буде, ми з вами точно не знаємо. Так? Ну, тому що це життя і то Росія. Тому точно ніхто вам не скаже. І чи будемо ми в НАТО, або ми не будемо в НАТО. Ми хочемо, але з нашої сторони, з нашого боку, ми повинні зробити все, щоб наша національна безпека була на найвищому рівні. Я вважаю, що ми йдемо до цього. Ми йдемо за натівськими стандартами, а в багатьох напрямках розробляємо і свої стандарти, як держава, яка у війні. Але це факт, що держава зміниться, і підхід до національної безпеки пріоритетний. Я думаю, що ці професії будуть дуже-дуже пріоритетні. Ну, з увагою на те, що нова зброя, нове застосування, нові технології, на це треба сажати, на це треба дивитися. Ми вітаємо вас, пане президенте, на Миколаївщині. У мене питання стосовно освітньої площини. І хотілося б зробити такий акцент, чи моделюється на державному рівні безпосередньо заходи щодо повернення молодих ентузіастів, науковців українських, які зараз тимчасово вимушено перебувають за кордоном, у безпосередній процес відбудови нашої держави після перемоги? І яким чином, на ваш погляд, можливо, в умовах війни більш модернізувати нашу систему вищої освіти безпосередньо? Складне запитання. На жаль, немає міністра освіти. Можна було б мені відпочити. У них багато, багато дійсно програм. Одна із цих програм – це фахова. Фахові спеціальності і розвиток ланки професійної освіти, розвиток спеціалістів профільних, які можуть отримати спеціальність вже сьогодні, які можуть, якщо не хочуть йти до університету, які можуть знайти у час відновлення держави, знайти для себе і місце, і дуже гідну заробітну плату. Це, напевно, важливий акцент, тому що це є в усіх державах, і на це великий попит. Тому що дійсно багато людей, як то кажуть, які працюють руками, фахові люди, їх дуже мало в Україні сьогодні. А другий напрямок, ми почали про це говорити, про безпеку. Дійсно, великий попит на освіту, все, що стосується безпеки. Military tech, професійна військова освіта, технічна освіта у всьому напрямку, вся ця зброя західного зразку, стандартів НАТО, на які вже є українців великий досвід випробувань в бою, а не теоретично в бою. І всі ці спеціалісти у нас є. На це великий попит. І тому на це треба дивитись з точки зору також і комерційної освіти для студентства західного. Так, для того, щоб отримати сьогодні такий продукт, а це буде дійсно вже ринковий продукт, така освіта. Вона буде дорога освіта, я так вважаю. І ми вже бачимо попит з багатьох держав світу. І військовий, на кібер, національну безпеку. А сільське господарство, мені здається, буде одним із напрямків. Те, що ми бачимо, дуже багато попиту на технологічний IT-напрямок. І на це треба звертати увагу, і дійсно запит держави повинен змінюватись, тому що змінилась держава. І буде ще змінюватись. Зараз ми бачимо, що у нас повинен бути розвиток морського напрямку. Ми працюємо над безпекою у морі,
нам не вистачає і техніки, відповідно, фахості в розмінуванні як землі, так і моря. Якщо земля, то для фермера і для звичайних людей, та, а якщо море, ми говоримо про вільне судноплавство, ми говоримо про роботи в морі і видобуток, і, та, тому там багато різних напрямків. Тобто в цілому морський напрямок, якщо чесно, у нас не розвинутий, і ми його розвиваємо фахівцями. Тобто фахівці навчаються у час війни. Ось що ми бачимо. Розмінування дронами морськими. Ну, багато речей. І захищеність Чорного Азовського моря. Ну, оці всі напрямки, все, що викликало кризи у час війни, все це буде дуже актуально. І саме так, мені здається, я тут не фахова людина, але мені здається, Міністерство освіти повинно змінювати свої політики саме в тих напрямках, де є великий дефіцит професій, професіоналів у нас, і де великий попит. Як розмінувати, наприклад, за 5 років нашу землю, за 5 років землю і море, а не за 30, 20, як? Наприклад, в той самий Камбоджі, або, як ми говоримо з нашими балканськими друзями, коли мені говорить прем'єр-міністр, 20 років і ще все ми не зробили. Тобто є такі професії, які принесла, на жаль, ця війна. Я думаю, що медицина професійна також, з точки зору реабілітації, професійна медицина дуже потрібна, психологічна. А освіта, мільйон, півтора мільйони ветеранів повернуться, і це наше суспільство, і вони герої, і треба нам всім жити разом і допомагати одне одному. Тому такі професії, вони будуть дуже, дуже актуальні. І тому, коли ви запитуєте, щоб вже завершити таку довгий спіч, вибачте, як ми бачимо хлопців, дівчат, які можуть повернутися за кордоном, відновлювати. Перше, ще раз дякую вам, ви тут, і ми будемо базуватися на українцях, які тут. Друге, я вважаю, що українці, які за кордоном, якщо вони будуть готові повернутися, я в це вірю, будь ласка, повертайтеся, і вони знайдуть себе і в державі своїй, і так само знайдуться в тих професіях, про які я вам сказав, зі своєю освітою. Okay. Good afternoon, and I have a question for you since you are the ambassador of Dania, and it's well acknowledged that Dania has a really high level of education, and I think it will be really important for Ukraine, and especially since it's war here, to exchange the experience. And does Dania plan on working with our universities, especially with universities which are located in Mykolaiv? Thank you. Thank you very much for your question. And the good news is that there is actually something ongoing already, because there's a strong tradition for young Ukrainian agricultural students to go to Denmark to work. And this is something that we want to put even more emphasis on, because that is a win-win for Denmark, for young students here. And I can assure you that I'll do what I can to include the agricultural university here, as well as the University of Shipbuilding, because youth as teens is also part of the Denmark-Mykolaiv partnership. Дякую. Передусім я хотіла подякувати вам та Чорноморському національному університету за можливість бути тут та брати участь у цьому спілкуванні. На хвилі, на такій освітній хвилі я просила задати своє запитання про те, які ініціативи у майбутньому буде впроваджувати уряд про те, щоб створити та збільшити можливість для співпраці молоді Миколаєва. Для молоді Миколаєва вже ж хотілося почути пропозиція від пана Кіма. Це я з такими запитаннями зазвичай приїжджаю в регіони і кажу, а що у вас молоді, що з студентами, що з школами, що ви робите? І люди відповідають. Дуже б хотілося, які програми ви готуєте? Дякую. Насправді, що стосується молоді та спорту, ми
розширено програми підтримки молоді та спорту. Зараз займається цим перший заступник. Раніше було занадто напряму. Багато програм звернули через війну, але що стосується спартакіад, які ми хочемо поновити по школам, це залучення молоді до спорту на рівні район, область, держава. Що стосується програм, яка була система у нас клубна, де там і всі навчали чомусь, зрозуміло, ми хочемо зробити клубну програму для того, щоб мав відсоток клуб, який тренує молодь, і далі міг цю життя отримувати який відсоток для свого розвитку. Наскільки відповідаєш? Я бачу, що ти не готувався. Приємно. Що стосується молоді, в мене було в нас в Миколаївській області була програма по відновленню яхт-клубу і сполучення його до бану, до нижнього бану. Проєкт вже на стадії розробці, це дало б змогу перш відновити спорт та місця, де молодь може відпочивати, наше одне з улюблених місць яхт-клуб, та сполучити пішохідну та велодоріжку до нижнього бану, щоб ми місто на двох річках мали набережну довше, ніж 100 метрів. Але по війні це зробити не змогли. Маю надію, що ми зможемо дитячий клуб повернутися до цього питання після нашої перемоги. А що б ви хотіли? Взагалі дуже багато пропозицій і дуже багато ініціатив не тільки від нас, від студентського самоврядування, але і від студентів. І хотілося б мати змогу спілкуватися та доносити ці. Мені здається, що нам треба побудувати якусь платформу, на якій будуть ваші пропозиції. І тоді, мені здається, це буде правильна ініціатива, там будуть ваші пропозиції. Але щоб ви не спілкувалися через 2-3-5 осіб, щоб не було у вас цієї бюрократії, тому що ви студент, ви дуже швидко втомитесь від цього. Тому, мені здається, ось прямий діалог з керівництвом держави, з вашими пропозиціями і з пропозиціями реалізувати. Тому що держава завжди вам скаже, ну ви напишіть, ви передайте, ой, ми зараз займаємось війною, а зараз ми займаємось розмінуванням, а післязавтра ми будемо займатися відбудовою. А як же молодь? Ну молодь ще, так. І так пройде час, і ви вже не молодь, і вже інша молодь ставить те саме запитання. І тому мені здається, що треба перш за все знайти формат комунікації. Ви знаєте, коли моє бажання було, щоб ми зробили електронну державу, дічну державу. І я дуже хотів це зробити. І у нас не просто Міністерство цифровізації. Ми змогли побудувати платформу, на яку зайшли всі айтішники нашої держави. Ну багато, багато різних айтішників. Вони мають доступ. Моє завдання було, я розумію, що побороти всю корупцію складно, як в усьому світі, а нам тим більше, дуже складно. І тому цифровізація всіх послуг – це шлях. Шлях правильний. Як залучити найкращих спеціалістів? Заробітна плата в державі, вона не така велика, як в бізнесі. Багато айтішників знаходиться за кордоном, хтось в Україні. Як залучити всіх? Мати одну ціль і мати потім одну платформу. Платформою стала цифровізація і Дія. Ми знайшли для всіх їх ідей, ми знайшли платформу. Отак це народилось. Чому я вам сказав, що ми зараз можемо спілкуватися про багато різних програм. Але найголовніше – знайти дуже простий інструмент людей, які поважають один одного і в якому немає ніякої бюрократії. Тому якщо ви не проти, давайте подумаємо над такою платформою, в якій будуть пропозиції, легкий формат, як ці пропозиції відбирати, і потім розуміти, що вам потрібно. От, наприклад, моя думка і завдання, яке я ставив в офісі у час війни, все це стало зрозуміло. Нам потрібно нове покоління, яке буде керувати державою. Ці люди повинні бути найкращими з освітою українською і з освітою західною. І ми готові найкращим тим українцям з гарними показниками в Україні давати фінансову можливість і допомагати з тим, щоб вони отримали відповідну освіту додаткову за кордоном за рахунок держави, для того, щоб вони потім
з умовою, щоб вони повернулись і керували тими чи іншими інституціями в державі. Це освітня програма, але вона має ціль. Мені здається, вона правильна ціль. Да, і, ну, але це одне. У мене скоріше не питання, а прохання. Я звертаюся до вас від імені родин всіх військовополонених, особливо військовополонених морських піхотинців, які героїчно обороняли Маріуполь і нашу країну. І моє прохання полягає в тому, щоб ви на особистий контроль взяли це питання, тому що хлопці деякі вже півтора роки в полоні, просто в нелюдських умовах. І до пана Олафа, у мене до вас теж прохання у сприянні, обміні всіх військовополонених, тому що рідні їх чекають, і деякі, на жаль, не дочекались, як на території України, так і військовополонені. Деякі повертаються вже, на жаль, 200-ми. Це дуже велика проблема для нас, як для родин. І ми хочемо, щоб нас почули, і щоб про нас не забували. Нам важлива ваша підтримка. Дякую. А я сьогодні тут представляю Карпатський національний університет Сокольницького, і наш університет переважно спеціалізується на підготовці педагогів. Тож, власне кажучи, питання пов'язане саме з педагогікою, так можна сказати. Але більш глобально. Яка є, які ідеї напрацювання з програм для повернення саме дітей, які зараз перебувають і в окупації, так, і в Росії, і в окупації, і дітей, які перебувають за кордоном, зараз добувають там вже, якщо вони здобувають освіту саме там, тому що є відповідні вимоги наших держав, сусідів, так, в Європі, що вони вимагають, щоб висувало освіту, що в них. А які є ідеї щодо того, як реалізовувати освіту і українську для цих дітей? Ну, власне кажучи, що, можна так сказати, на майбутнє у нас, потім випускників ось таких педагогічних університетів, була можливість якимось працювати, щоб ми не втратили просто нашу молодь. Дякую. І попереднє звернення, повернення наших бійців, героїв, полоненів, морпіхів, і не тільки морпіхів. І питання повернення вкрадених дітей, або дітей силою депортованих, або дітей, яких силою усиновлювали, або дітей, які знаходяться на окупованих територіях без батьків і просто в жахливих умовах, там, знаємо. І також для дітей, яких забрали в Росію, і вони в інтернатах. Ну, тобто прикладів таких дуже-дуже багато. Найменші ризики з тими дітьми, які знаходяться в Європі або за кордоном. Вони знаходяться в умовах нормальних, вони не краще, ніж вдома, 100%, але тим не менш їх там, ну, ніхто, скажімо так, не промиває мозок, ніхто їх не продовжує травмувати психологічно, там гарно ставляться, нормально ставляться, по-людськи. Да? Іншим дітям дуже складно. Таких дітей, сімей, є розлучені сім'ї, ви це знаєте, їх дуже багато. Ми побудували центр, а він у нас є, центр роботи щодо повернення наших дітей з полону, з-за кордону, з усіх тих прикладів, напрямків, про які ми з вами вже тільки що поговорили. Він працює, він непогано, є приклади повернення, є фіксація дітей. Також дуже складно, тому що треба зафіксувати, де ці діти, і вибачте, хто з них є живий, хто, на жаль. І тому, тобто робота вона глибока, ідентифікувати дітей, знайти їх, умови, десь повернутися, домовитись, а десь судитися. Ми працюємо в усіх цих напрямках, цей центр працює. Глобально повернути всіх – це політично тиснути через ті чи інші держави. І зафіксовано є реєстр, в реєстрі, мені здається, на останні цифри було 20 тисяч дітей, це те, що фіксується. Да.
але частина з них на тимчасово окупованих територіях. Тобто стан цих дітей, да, є питання. Тому питання складне. Займаються також і з міжнародниками, а також ми з сім'ями. Деякі сім'ї окремі підбираються в Україні. І вони також працюють над тим, щоб забирати дітей. Знаходимо родичів, якісь діточки у нас були десь в інтернаті, знаходять їх родичів тут, в Україні. Тоді вони мають під це юридичні можливості звертатися в той бік і забирати дітей. І є такі також випадки, якщо можна їх назвати позитивними, але в будь-якому випадку повернення – це позитивне. Є дуже складне питання. Коли дитина, для мене воно складне, і центр цим займається, я не знаю, як вони зможуть це зробити. Для мене це найскладніше момент. Це коли дитина була у дитомі, дитина була без батьків. І потім дитина попала на територію Росії. І пройшов процес усиновлення. Розумієте, да? І тут є і юридичні, і моральні, і просто психологічні аспекти. Як повернути дитину, яку вже всиновили якісь люди, да? Яка до цього, ця дитина, ніколи не бачила родину. Питання ваше, воно дуже-дуже складне. Головне, що в цьому напрямку працюють, і є результати, але вочевидь, результати потрібні краще і швидше. Хочеться, щоб діти повернулися з дітьми. Да. Є будуються окремі знаєте, та, будинки сімейного типу, родини сімейної. І там прикраслені умови. Дійсно. Багато цього робиться. Багато робиться державою разом з бізнесом. Бізнесом як українським, так і західні партнери. Кілька з них. Багаті люди приїжджають в Україну, я особисто з ними зустрічався, ми приїжджали, вони будують окремі навіть містечки для таких от будинків сімейного типу, і там умови сучасні, дуже приємні. Дуже дякую, пане президенте. Дуже приємно, що, не дивлячись на велике навантаження та брак часу, ви знайшли можливість поспілкуватися з нами сьогодні. І у мене питання, насправді, дуже таке важке, я розумію, але зараз дуже багато людей знаходиться все ще на окупованих територіях. І моє питання полягає в тому, коли ми повернемо всю Херсонщину, Крим, Донбас, то як саме ви і ми будемо ментально повертати цих людей до України. Дякую. Може так статися, що ми територію повернемо раніше, ніж цих людей. І так може бути, тому що, наприклад, якщо ми беремо Донбас, люди живуть там, 10 років живуть там, але не там. Да? Тобто живуть в іншому просторі. І це довгий процес. Може бути абсолютно по-різному. Я вважаю, що складніше з Донбасом. Я так вважаю, на мою думку. Мені партнери колись сказали, вам буде майже неможливо повернути Крим. І дуже складно повернути Донбас. А я, на мою думку, якщо ми говоримо про людей. Тому що я вважаю, все одно території повертаються з людьми. І якщо люди не хочуть, буде дуже-дуже-дуже складно. Я вважаю, Донбас повернути ментально складніше. Я поясню, чому. Тому що з окупацією була контактна лінія. З окупацією 10 років тому була контактна лінія. І були постійні бойові дії. Ось вам і відповідь. І було багато сепаратизму з того боку, і вони воювали.
Це значить, що в тій чи іншій сім'ї на Донбасі не всі повернулись. Або повернулась якась історія. І це говорить про те, що, ну, тобто, зрозуміли, стосунки зрозумілі. І навіть зараз, коли Росія проти нас б'ється і воює, найжорсткіші сепаратісти. Вони і стоять. Бігуть росіяни, а ці стоять. І це також про щось говорить. Це говорить про те, що це частина, мені здається, і відповіддю вам. А бойових дій в Криму не було. І тому я вважаю, що Крим чекає дуже на повернення, а Донбас також чекає, але буде дуже складно, бо велика частина цієї території була окупована і вона була мілітаризована максимально. Люди йшли на контактну лінію, а потім на повномасштабну війну проти нас. Моє таке відчуття. Нам головне нас зберегти. Я вважаю, нашу цілісність. Що те, що у нас є зараз, я вважаю, що це унікальний досвід об'єднання держави, і це дуже-дуже важливо. Нам треба це зберегти. Найголовніше, все інше обов'язково повернеться. Для чогось треба час, для якоїсь території, а для іншої треба для людей щось. Час, нове покоління. Хто знає, велика робота, великий шлях, довгий шлях. Але нам треба зберегти оце ядро, тому що це ядро України сьогодні. Дуже дякую, що ви привітали, Миколаїв. Також я хочу подякувати Чорноморському національному університету імені Петра Могили, тому що вони дали можливість очно та офлайн займатися, просто жити. Дуже дякую вам. І в мене таке питання, якраз щоб підсумовуючи все, який досвід ви можете нам дати як студенту? Ну, ви колись були студентом, який ви можете? Ну, який ви можете дати досвід? Тому що у нас ще скоро сесія і дуже вдячно, тому... Ой, я не впевнений, що я вам дам правильний досвід. Ви пережили війну. І проходити дуже гідно. Якщо б я повернувся в цей студентський час, і ми б зустрілися з вами, я думаю, ви б могли б мене навчити всього, правда? Ви б передали мені досвід, тому що ви пройшли життя. Ви чесно пройшли життя набагато ширше, більш з усіма цими трагедіями, але тим не менше це наша частина життя. І тому я тут не впевнений. Я знаю, що це прекрасні роки студентства. І ці прекрасні роки, я хочу, щоб ви вірили в те, що ці прекрасні роки у вас не забрала Росія. Що ви їм не віддали. Вони хотіли, вони забрали максимально у вас весь час. Ну, щоб ви всередині собі знали, що це ваше життя, і ви його нікому не віддали. Все треба жити, і в це треба вірити. Найміцніше, що в вашому житті є, це ви. Все інше просто додатково. Да, і я вам побажаю бути впевненими в собі. Емоції – це не слабкість. Це про життя. Я впевнений. Найстрашніші люди, які ніколи не плачуть. А все, що навпаки, я вважаю, це про життя. І у вас великий досвід. І в цьому досвіді зберегти цінності, ось така у нас буде ціннісна країна і кожна із ваших родин. Тому я вам просто бажаю ось це зберегти. Ну, а так як тут, напевно, присутні викладачі, Ректори, то я повинен сказати і навчатись. Щоденно. Це велика робота, велика праця. Ну, знання – це сила.
Дякую.